На початку повномасштабного вторгнення у 22-му році українське суспільство продемонструвало самоорганізацію, що шокувало світ. Раптовий напад вдалося відбити не тільки завдяки військовим, а й волонтерам, що стали тилом та підтримкою нашим оборонцям. Одна з них – Іва Кошова та її організація «Київ Дефендерс». Наша організація почала своє існування в 22-му році, з початку повномасштабки. До цього були з 14-го року окремі індивідуальні ініціативи, тобто команда друзів допомагала друзям. А в 22-му році об'єдналися, згуртувалися і почали наш шлях волонтерський. Спочатку це було, власне, чому Київ Дефендерс, тому що все починалося з допомоги Києву, околицям. Ми допомагали з евакуацією з Київщини. І коли ворог був ще на межі Київської області, ми там постачали і продукти, тобто різні засоби для виживання, в принципі, всім, як і цивільному населенню, так і військовим. А вже трохи пізніше, коли ворога відігнали наші герої, то ми вже сфокусувалися на допомогу саме оборонцям, Збройним силам, Нацгвардії і так далі. Діяльність волонтерів за часи Великої війни також змінюється. Вона постійно адаптується, стає більш масштабною та системною. Мабуть, основна відмінність в тому, що якщо в 22-му і в 23-му роках це були про емоції, це було просто про наснагу, про захоплення, про внутрішні якісь такі стани, то до 26-го року дожили ті організації, які перебудувалися в системні. Для нас завжди волонтерство – це не про емоції, це про системність. Тому що оця емоційна допомога, вона має як великий сплеск, так і швидкий занепад. На жаль, як будь-яке природне явище. І от те, що нашу організацію відрізняє, це саме те, що ми перебудувались, і ключова зміна – це те, що ми не про емоції, а про щоденну працю. Ми допомагаємо автівками, це окремий напрямок КД-тачки. Ми раніше допомагали більше різною гуманітарною допомогою, електрозабезпеченням, електропостачанням, такмед, медицина, все, що потрібно. І дивіться, тут важливо розуміти, що так як змінювалися зовнішні обставини, тобто обставини війни, так і ми адаптувалися до них і розвивались. Тобто, якщо 22-й рік ми на жовтому бусі старому, який мій ровесник, їдемо на Донеччину і веземо лопати і шкарпетки, то зараз в 26-му ми їдемо таким автопоїзд, ми це називаємо, це 4, 5, 6 автівок, завантажені генераторами, зарядними станціями, тактичною медициною, більш необхідними і, скажімо так, більшими по вазі, по значенню речима. От в цьому основна відмінність. Тобто ми адаптувались, ми і розвивались в цей період. То ми передали вже більше 240, близько 250 автівок ми вже передали на фронт. Ми передали сотні тонн гуманітарної допомоги. Давайте так, цифри за минулий рік, це ми надали допомогу на приблизно 33 мільйони гривень загалом для фронту. Через війну багато українців вимушені були покинути Україну, але в інших країнах вони допомагають, створюють осередки та інформують місцевих про ситуацію в Україні. Саме через це значна кількість допомоги йде до наших військових з-за кордону. Наша структура фандрейзу, мабуть, складається в більшості від закордонних партнерів. У нас дуже хороші комунікації з Німеччиною, з США, саме з американськими партнерами, з партнерами У нас, насправді, дуже широка географія, у нас є партнери навіть в Японії. Це досить далеко, але досить прикольно. Це і Чехія, це і Британія, і дуже багато країн нас підтримують. І саме не країн, а осередків там. Тому, і що важливо вказати, це те, що всі ці контакти, вони були напрацьовані нами. Тобто це не було, що у когось там були контакти, комунікації з бізнесу, по роботі, і ще якось. Ми просто почали рити носом землю в 22-му році, шукати підтримку за кордоном. Для команди «Київ Дефендерс» важливо не тільки допомагати військовим, а й працювати з суспільством. На своїх форумах разом з іншими волонтерами ставлять за мету зберегти ту свідомість суспільства, яке воно продемонструвало у 2022 році. У нас така ціль – побудувати оце свідоме суспільство,
да, свідоме громадянське суспільство, яке буде мати критичне мислення, яке буде думати, передбачати, і в це дуже хочеться вірити. А волонтери і такі благодійні організації, такі як ми, більші, менші, неважливо, це все люди, які мають особисту залученість в побудову нашого майбутнього. Ну, нехай це звучить дуже пафосно, так? Але якщо просто розібрати, да, це люди, які взяли відповідальність не тільки за себе, за своє життя. Я заробляю гроші, я сам себе годую, я годую свою сім'ю. А ще й взяли відповідальність за дещо більше, за те оточення, яке вони мають. Іва Кошова наголошує, попри усі складнощі війни, для того, щоб зберегти свій дух на шляху до справедливої перемоги та миру, варто не забувати про хороше. Але я бачила багато хорошого, багато хороших людей. Хороших людей на фронті, хороших людей тут у нас в Україні і багато хороших людей за кордоном. І коли стається емоційний занепад, згадуйте про те, що є поруч люди абсолютно прості, не мультимільярдери, не генії, не якісь там суперлюди. Такі самі люди, як ми, які роблять щось хороше і отримують класний результат. І згадуйте про те, що є багато хороших людей і хороших людей більше.